Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Бачили, що було в мене на ярмарці. Продавали свинок, трішки що знімали, показували вам і взяли собі таку голубочку. Не хотів чоловік її продавати. Не хотів продавати її, чекав. І вже кінець базару. Всі збиралися, і все ж таки ми у нього її забрали. Забрали цю голубочку до самчика. Зараз покажу вам самця, тут дуже гарний самець. Ну, голубка не сказав би, що така аж шикарна, що вона така, але непогана, в принципі. Білий льот. Гарний має білий льот, без такого завій. Така самочка. Зараз ми пустимо до неї самця, подивимося, яка вийде пара. Така, друзі, вийшла пара. Така вийшла пара. На задньому плані голуб. Ідеальний, шикарний самець. Самець дуже гарний. Я надіюсь, що він буде голубку перебивати, що мали бути би молоді від них. Дуже-дуже гарні. Око в них однакове. Око жовте. Будова. Бачите, самця ідеальна, що немає жодних ніяких браків. Дуже хороший самець. Взагалі ця птиця дуже гарна в мене. Жовта, дуже хороша птиця, дуже мало такої птиці є, навіть сьогодні на ярмарці я такої птиці не бачу. Тому треба щось хороше розвести, щоб можна було чимось виїхати. Так кажуть, показати людям. Хоча б вернути свої кошти за те, що голуби, перепрошую, їдять. Щоб можна було купити хоча б якийсь мішачок зерна. Тому що всі знають, яка це праця, як для цього треба ходити, доглядати. І що воно все вартує. Навіть сьогодні я говорив з чоловіком на ярмарці, і старший чоловік. І що він каже, от хочуть люди голуба, кажеш йому 100 гривень, він хоче за 50 його купити. За 30, за 20. Більше ніхто за голуба не хоче заплатити, незалежно. А дійсно кожного дня до курців звертаємось. 100 гривень береш, йдеш, купляєш пачку того, що тобі коротшує віку. Дуже така от хлопці ображаються на даних виставках, чи ринках, чи взагалі заходах, тому що це велика праця. І за хорошу птицю треба заплатити невеликі гроші, чесно, там 200-300 гривень за голуба такого, воно того вартує. Тому коли торгуєтесь з продавцями, думайте перш ніж навіть щось таке сказати, тому що дійсно воно трохи людей ображає, тому що, ну от візьміть, така пара жовтих. Ну, зараз на ринок хтось хоче знайти 200 гривень. Ну хіба воно варто за 200 гривень її продавати ніколи в житті? В середньому мінімум, такий мінімальний, як то кажуть, мінімум, має коштувати 600 гривень така пара. Це мінімум 600 гривень. Так воно є. Ну, побачимо. Самочку, яку взяли. Що треба нам? Що нам треба? Чекайте, говорю, що... Що нам треба? Дві самки, дві. Так, ще дві самочки, буде 5 пар жовтих голубів. Ну, щось ми по-любому, щось їм ще піднайдемо, самочок підберемо і вже будемо їх утримувати, будемо якось розумно зробимо цього, підійдемо, як то кажуть, і будемо пробувати з них щось вже літом щось витягти, тому що цього року не вдалося нічого, жодного голубяти не вивелося від жовтих, жодного, ні одного, такі справи.
Нам подаємося далі. Так, що ще цікавого нам подарили? Подарили нам таку що губочку чоловік. Бачимо мою губу. Не знаю, чи хтось таке робив, не робив. Нічого скривати якогось не буду. Цьогорічна голубочка, бачите, червона. І оцей самець, що на задньому плані. Ось він. Оцей самець. І чоловік каже, попробуй підкинь до цього самця оцю червону голубочку. От він там, бачите, на задньому плані він. То світло трошки тікає. Оцей голуб. І каже, підкинь до нього оцю червону голубочку. Можливо, мали би получатись або жовті, або червоні. Ніколи таке не робив. Завжди коли має бути жовтий, жовтим, білий з білим, але люди, що знають, старі голубоводи знають, можливо, добре щось підмішати, тому що бачите, око в неї жовте. Червона голубка, а око в неї жовте. І або знайде по жовтих. Ну, подивимося, що може вийти з цього. Які можуть вийти голуби. Така голубочка. Голубочка непогана, така не дрібна. Гарна червона, так трошки камера зараз вечором того не передасть. Тому що голуби набагато темніші насправді, як вони на відео. Такі голуби. Так що зараз заселяємо їх в голуб'ятню до решти птиці. І покажемо зараз також, що взяли. У нас є самчик молодий, такий сизий. І також нам дали до нього голубочку. Молодата румунку, а чому якимось чином дали нам нашу українку, але вже хай буде. Така от дарованому коневі зуби не заглядають. Подарили, то вже буде з тим, що є. По жовтих поки що все. Ще якісь питання пишіть, запитуйте. Така жовта птиця. Робимо хорошу голуб'ятню. Вже там в себе на ділянці. Все то перевеземо. Ми так переїжджаємо, як циганський табір. Вибачте за слово, тому що реально тут тільки вклали часу. Цю спарку це все, але зараз вже перебралися жити в місто і ближче буде там їхати там до мене додому на ділянку. Голуб'ятня буду бачити, або я залишу свою голуб'ятню, та що є в мене в садку, і там буду птицю утримувати. Або все ж таки щось зроблю там на ділянці і будемо тримати там. Ну, це подивимось. Ну, я чомусь більше схильний до того, що у своїй голуб'ятні старі. Непогана голуб'ятня, велика, з вольєром. Можна там птицю, в принципі, отримувати. Ну, побачимо, як воно буде. Як воно нам вийде. Подивимося і я думаю, що воно все вийде. Так що така птиця, там зараз їх накинемо голуб'ятні, щоб подивимося, як буде голуб'ятні. Там, вибачайте, голуб'ятні не прибрано. Це реально немов часу. Останнім часом і вже десь ближайшим часом прибереться. Але показати вам покажу. Думав, ця голуб'ятня якась буде щасливіша. Але ні. Куча тут голубів. У мене ніколи голуби не хворіли вдома. Тут голуби і хворіли. І кіт давив, і коротше, тут тільки не було. Ось така. Така голуб'ятня тут вийшла у нас. Не досить, така хороша. Нічого, птицю заберемо. Птицю звідси заберемо, хай голуб'ятня собі тут стоїть. Коли час покаже, що з нею буде. Птицю заберемо додому. Там хороша в мене голуб'ятня. Випускати тоді їх не будемо, там ясно, вибиває шалено просто. І великий вольєр, щось доробимо, якийсь вольєр, щоб голуби вилітали і так воно і буде. Так що такі голуби.
самі голуб старичок. Сьогодні оліманцик. Так що, йдемо ще покажу вам решту голубів.